Вітаю вас в ефірі «Правова допомога». Сьогодні разом із юристами системи безоплатної правової допомоги ми будемо говорити про таку тему, як штрафи за порушення правил дорожнього руху. Традиційно маємо запитання, давайте його послухаємо. Нещодавно на мене працівники поліції склали постанову про притягнення до адміністративної відповідальності. В інтернеті я знайшов інформацію, що якщо заплатити за 10 днів штраф, то він зменшиться в 2 рази. Чи правда це? Святослав, місто Суми. У нашій студії юристка системи безоплатної правової допомоги Наталія Сварковська. Вітаю вас, пані Наталю. Тож давайте для початку роз'яснимо, в які терміни в Україні взагалі повинен сплачуватися штраф. За загальним чинним законодавством потрібно оплатити постанову на протязі 15 днів з моменту її отримання. Але термін призупиняється, якщо особа подає до суду для оспорення даної постанови. Тоді надається 15 днів з моменту, коли особа дізналася, що її скаргу було відхилено. Якщо ж особа є неповнолітньою, то за неї повинні сплатити штраф її батьки або законні представники. А якщо громадянин все ж не сплачує штраф в ці встановлені 15 днів, то що далі? Дуже не раджу, тому що дана постанова, вона передасться безпосередньо на органи виконавчої служби, і виконавча служба вже буде стягувати подвійний розмір штрафу, а також повністю всі витрати, пов'язані з даним провадженням. Також виконавча служба може тимчасово блокувати рахунки, а також арештовувати майно. Тому я раджу сплачувати все ж таки на протязі 15 днів, або ж якщо ви не згодні з постановою, оскаржувати її на протязі 10 днів. Яким чином в Україні можна сплатити штраф? Які шляхи? У нас є декілька шляхів. По-перше, можна сплатити у відділенні банку. По-друге, у вік цифрової трансформації можна сплатити даний штраф через додаток «Дія». Для цього потрібно додаток «Дія» скачати на ваш смартфон, також авторизуватися, зайти в розділ «Послуги» і там знайти штрафи, оплатити. І тоді квитанція, вона зберігається як в самому додатку «Дія», так її можна і скачати на електронну пошту. А щодо того, що штраф можна зменшити на 50%, то в якому випадку це дозволяється? Дійсно, є у нас така практика, і це передбачено Кодексом України про адміністративні правопорушення. Зазначається так, що не для всіх категорій правопорушень, а тільки для правопорушень у системі безпеки дорожнього руху, а також зафіксованих в автоматичному режимі, а також в правопорушеннях зупинка, стоянка, транспортних засобів, зафіксованих фото та відеозйомкою. Тоді можна дійсно сплатити 50% і штраф буде повністю оплаченим. Як ми знаємо, у нас в місті на дорогах дуже багато зараз фіксацій проходить. Тому, коли вам проходить дана постанова, ви можете оплачувати от таким чином 50%. А якщо правопорушення було зафіксовано в автоматичному режимі через фото-відеозйомку, але при цьому за кермом був не власник даного автомобіля, то хто несе відповідальність? Дуже цікаве питання, адже якщо правопорушення здійснює так людина, то вона і відповідає за це здійснене правопорушення. Але якщо зафіксовано в автоматичному режимі, то відповідає власник. Для того, щоб власник наніс таку відповідальність, він може на протязі 10 днів з отримання постанови повідомити правоохоронні органи про те, що дійсно не він керував даним авто, а повідомити причину. Можливо, він давав доручення на керування іншій людині, чи авто взагалі було вкрадено. Зрозуміло. Дякую вам за роз'яснення. Я нагадаю, що в ефірі була правова допомога. Отримати консультації та роз'яснення ви можете за єдиним номером системи безоплатної правової допомоги, який ви зараз бачите на екрані. Знайте і захищайте всі свої права і до нових зустрічей на ТВ.